У цьому відео говоримо про повноцінне вологе та сухе, тобто універсальне прибирання, коли за один рух пилотяга і бруд прибирається, і вологе прибирання відбувається. Будемо знайомитися одразу з двома пилотягами Jimmy, які ніби дуже схожі зовні, але між ними є не така вже й помітна, але суттєва різниця, яка значним чином впливає на різницю у їх вартості. Отож, після короткого традиційного вступу почнемо. Дізнатися про точну поточну вартість цих пилотягів дуже просто. Переходьте за посиланнями у описі до цього відео. Можливо, ви ще не підписані на наш канал, то обов'язково підпишіться та поставте вподобайку цьому відео. Також дивіться інші огляди на нашому каналі. А у наших соціальних мережах ви можете відстежувати прикольні акції на купівлю сучасної електроніки. До речі, навіть у описі до цього відео ви знайдете промокод на купівлю пилотягів Jimmy за більш приємними цінами. Мабуть, не дарма у назві відео згадування Лего для дорослих, бо після розпакування цих моделей користувачу доведеться погратися у складання свого пилотяга. Він має кілька частин, наприклад, ручка керування йде окремо у кожної моделі. Також станції для підзарядки та самоочищення пилотягів мають бути зібрані перед користуванням. Треба під'єднати частину з роз'ємом для блока живлення та встановити бокові ніби корзинки для аксесуарів. У комплекті з кожним пилотягом йде фірмовий миючий засіб, додатковий ролик для килимів та щітка й йоржик для догляду за самим пилотягом. А ось у Jimmy HW10 Pro набір додаткових аксесуарів помітно більший. Тут є ще ось такі насадки для щілин та меблів, це тому, що він ще більш універсальний. Скоро про це розповім, не пропустіть, а поки про початок роботи з обома моделями. Отже, пилотяги зібрані, зарядні станції підключено, акумулятори встановлені на свої місця, ставимо пилотяги на док, щоб зарядити. До речі, зверніть увагу, у моделей різні заємністю акумулятори, звичайно, в 10-й моделі він більший. Ще для початку миття підлоги доведеться наповнити ємність чистої води. Вона розташована знизу у обох моделей. Нижня частина ніби на вигляд завелика у обох пилотягів, але за рахунок коліщат нею зовсім не складно рухати, і тому лякатися розміру чи вигляду точно не потрібно. А що потрібно розуміти, так це те, що щітка знизу досить велика, і маневреність такого рішення має певні обмеження. Ну і якщо комусь цікаво, то висота щітки від підлоги у обох моделей приблизно 7 сантиметрів. Зверніть увагу, це буквально мій порятунок, тому що сюди не залазить робот-пилотяг, яким я зараз користуюсь наразі. І ось ці обидва пилотяги дуже зручно заходять прямо під батарею ось такого звичайного радянського зразку, старовинного ніби. І це буквально мій порятунок, тому що дуже не хочеться зупиняти прибирання для того, щоб потім якось окремо туди лізти тряпкою, шваброю. Крім того, ця місцина знаходиться ще прямо під столом, тому дуже добре, що кожен з цих пилотягів вміє робити ось так, майже лягати. Я кажу майже, тому що повністю їх класти горизонтально, нагадаю, не можна, бо всередині знаходиться, може, вода, і вона може залити на двигун. Незважаючи на те, що вказано, що двигун ніби захищений від вологи, але ж ви розумієте, що якщо дуже невдалою випадковістю він все ж таки постраждає від вологи, це, навряд чи буде гарантійним випадком. Тому попереджаю всіх, що класти ці пилотяги у режими вологого прибирання повністю, ось таким чином, точно не потрібно, тому зверніть на це увагу. Керуються пилотяги за допомогою кнопок на ручці. Крім увімкнення, там можна обрати режим роботи. У режимі, звичайно, різна потужність. У 10-ки Pro є режими підлога, килим, авто та турбо. У 9-ї моделі такі ж режими, за винятком турборежиму. Його тут немає. Обидва пилотяги дуже балакучі, буквально кожну маніпуляцію з ними вони коментують англійською. Якщо вам це згодом набридне, голос можна вимикати у кожної моделі кнопкою. Ви вже помітили, що у пилотягів різні дисплеї, і у більш просунутої версії, звичайно, й дисплей більш яскравий, інформативний ніби, та ще й з рухомою графікою. Дисплеї вміють показувати багато чого, крім заряду та режиму роботи. Тут може бути показано заповнення резервуару брудної води, у такому випадку навіть пилотяг сам вимкнеться. Також тут видно процес сушіння ролика після очистки та різні помилки. А ще пилотяги навіть самі можуть вимикатися у разі, якщо щітку заблоковано ворсом або іншим сміттям. Є ще такий ніби прикол, коли пилотяг може сам сповістити про забиті трубки. То, скоріш за все, треба прочистити нижню частину труби. Саме там знаходиться датчик бруду і саме там найбільша його кількість збирається. Ось така розумна техніка, тут частково ніби присутня
певна самодіагностика. Отож, такі пилотяги можуть легко впоратися навіть з ось таким неприємним забрудненням, яке зовсім не хочеться прибирати своїми руцями. Також непогано, обидва пилотяги допоможуть із більш давніми плямами упоратися, тоді доречно буде скористатись розбризкувачем. А подачею рідини можна керувати за допомогою кнопки на ручці, вона розташована окремо, не переплутаєш з іншими. Інший варіант використання цих пилотягів без волого прибирання – це вже на поверхні килимовій. Прямо перед прибиранням, замість м'якого валу, ставимо ось таку щітку та без жодних вагань можемо прибирати килимки. Я колись вже досить давно робив огляд моделей попереднього покоління, 8-ї серії. Так ось там взагалі не було такої опції, як щітка для килима. І виходить так, що моделі попереднього покоління не могли максимально якісно збирати сміття саме з килимів. Тут, як бачите, така опція є, і такої проблеми більше не існує. А ось в нових пилотягах ви просто ставите щітку для килима та прибираєте без жодних проблем. Тобто старі моделі були майже універсальними, а нові моделі позбулися ось цього майже у своєму визначенні. Але в чому ж різниця між моделями, бо вони ж точно різні. Ну, по-перше, ми вже зрозуміли, що акумулятор більш потужний в 10-й моделі. По-друге, в неї, крім більш потужного акумулятора, ще більша потужність взагалі. Тут 350 Вт проти 300 у 9-й моделі, так що, можливо, в деяких випадках ті ж самі килимки буде прибирати трохи більш жваво ця модель і доведеться зробити менше рухів до моменту настання чистоти. Ну і по-третє, виробник не просто так зве саме цю модель пристроєм 3 у 1. Цей пилотяг вміє ось так. Як бачите, HW Pro перетворюється на компактного ручного пилотяга, який може разом з вами вийти з дому та допоможе прибратися навіть у салоні авто, або навпаки, в оселі позбавити м'які меблі від пилу, або дістатися у якісь важкодоступні місця. Які? Тут вас обмежить тільки ваша уява. В такому варіанті у 10-го пилотяга є навіть окремий маленький контейнер для пилу. Він функціонує незалежно від великого універсального контейнеру для рідкого бруду. Ну і звичайно, обох моделей використано якісну HEPA-систему фільтрації повітря на виході. Алергікам важливо про це знати. Найдрібніший пил буде вилучено з повітря. Ну і після прибирання настає вже мить очищення. Мити основну щітку з її валом руками зовсім не доведеться. Достатньо просто встановити пилотяг на док та натиснути кнопку самоочищення. Далі пилотяги все зроблять самі. Промиють та навіть висушать свої щітки у автоматичному режимі. Головне, після очищення не забути вилити брудну воду з контейнера, та ось тут вже трохи своїх зусиль доведеться докласти. Треба сполоснути ємність для брудної води. Звичайно, що бруд та неприємні запахи не турбували вас пізніше. До речі, ще один момент, на який я одразу не звернув уваги, це те, що в режимі сухого прибирання у 10-й Pro моделі доведеться випорожнювати дві ємності для сміття, адже сухий пил потрапляє і туди, і туди. В принципі, неважко взяти, звільнити і цю ємність, її все одно потрібно буде сполоснути водою після використання, і цю ємність просто витряхнути до смітника. Як завжди у своїх відео, я намагаюся підмічати та розповідати і про недоліки будь-яких пристроїв. І в цьому випадку я також маю наголосити на тому, що маневреність таких пилотягів трохи поступається звичайним акумуляторним стік-пилотягам. Про це треба пам'ятати, та це одна з причин, чому існує модель HW10 Pro. Бо вона дає більшу універсальність. Також саме ці пилотяги мають отримати в вашій оселі своє особисте місце для зберігання та підзарядження. Бо такий пилотяг не вийде щоразу прибирати та ховати в коморі, розпихавши частини по полицях. Його взагалі з водою всередині не варто класти на підлогу, це заборонено. Ну і ще один момент. Це досить довге заряджання від 0 до 100%, це біля 5 годин. Тому при повній розрядці краще не забувати поповнювати заряд. З іншого боку, обидва пилотяги зручні
та досить універсальні. Нове покоління тепер вміє легко вправлятися із килимами у сухому режимі, чого не було у більш старих моделей. Ну а 10-та модель взагалі є справжнім трансформером. Її умовно зменшити та в компактному варіанті вирушити на полювання за брудом на верхньому поверсі кімнати, або позбавити пилу меблі, або здолати брудомонстра, що оселився у салоні автомобіля. Коротше, після всього цього стає зрозуміло, чому 10-й коштує майже вдвічі дорожче за 9-ту модель. А скільки саме коштують ці пилотяги, ви, як завжди, можете дізнатися за посиланнями у описі до цього відео. Дивіться інші відео на нашому каналі, підписуйтесь, бо в нас постійно виходять нові огляди, також не жалкуйте своїх вподобайок, бо вони нас дуже сильно тішать. Ну а вам клікнути або тапнути, я думаю, зовсім не важко.